У Гонконгу не вщухають протести. За даними місцевих ЗМІ, напередодні в антиурядових акціях взяли участь 1 700 000 осіб. І це попри дощі. Спочатку влада Гонконгу дала дозвіл на проведення акції тільки у парку Вікторія. Однак потім мітингарі вирушили маршем вулицями міста. Цього разу сутичок та зіткнень з поліцією не було. Нагадаю, протестувальники вимагають покарання для поліції за жорстоке поводження з активістами, а також відставки глави адміністрації Гонконгу. Тим часом на материковому Китаї до кордонів з регіоном підтягують війська. Цей рух триває вже 11 тижнів, а уряд і досі не почув наші вимоги. Нині ми протестуємо проти змови поліції із криміналітетом, бо це врешті зруйнує Гонконг. Я не знаю, коли буде досить, але якщо Пекін погрожує надіслати сюди армію, щоб придушити протести, я раджу їм дуже добре перед цим подумати. Влада застосовує силу, і це лише погіршує ситуацію. Але ви самі можете пересвідчитися, що наш протест мирний. Ми просто висловлюємо свою позицію, чим саме ми невдоволені. Наша відповідальність – провести усе мирно та без насильства. Як взагалі можна порівнювати наші сили та сили поліції? Подивіться, чим вони озброєні і що є в нас. Хіба можна зарадити яйцем проти сльозогінного газу? Перевіз сил на їхню користь. Я підтримую протест.